Так, в світлі захоплюючих знань наших сусідів. Якщо в нас є кільця, всередину них, мабуть, є підкільця. Так? Ми кажемо, що множина R', яка є під множиною кільця R, є під кільцем. Якщо вона з тими самими операціями, на яких визначено кільце R, теж утворює кільце. Ну, R відповідно. Тобто важливо, що ми не просто множину якусь, ну, підмножину обираємо, а ще й ми операцію успадковуємо. Так? От. Тобто, якщо ви візьмете якісь інші операції, які утворюють структуру кільця, це не робить його під кільцем. Так. І що ми одразу робимо? Ми одразу робимо лему. Якщо виконуються три умови. Значить, перше. Там є одиниця кільця. І друге. Для довільних елементів x та y вашого кільця множини R'. Так? Їх різниця обов'язково належить. І добуток обов'язково належить по цим штукам. От. Значить, якщо ви згадаєте критерії підгрупи, так, то там було а на b в мінус перші. Так? Ну, от замість а на b в мінус перші помножити, то тепер додавання. Так? По плюсу у вас повинна бути аболова підгрупа всередині вашої групи. По множенню треба, щоб було замкнене, щоб структура не підгрупи зберігалася. Так? От. Ну і нейтральний елемент, його треба постулювати. Саме нейтральний за множення. От, тому що за додаванням, ну, він буде входити через ось це, да? Ну, підставляємо x дорівнює y, значить, 0 теж повинен належати вашому кільцю автоматично. А за одиницею не так. От. Окей. Наступний рівень. Під кільце називається ідеалом. Бачите, флешбеки в людини пішли. Будемо ідеали позначати і велике, значить, ідеал – це таке підкільце, яке замкнене відносно множення на усі елементи R. Тобто у вас і це підкільце. І для довільного елементу, ну нехай x вже буде, з R, x помножити на і – це підмножена і. Тобто ви не можете вийти за межі ідеалу, як не будете намагатись, на щоб ви не множили. От. Про додавання, до речі, нічого не йдеться. Так? Додавання може виводити в класи суміжності, а множення не дає. От. Тобто ключове, що тут саме множення на довільний елемент кільця. Тому що в півкільці буде замкнене відносно множення на елементи самого підкільця. А тут на довільне. От. Ну, як приклади. Давайте я тут спробуємо. Ну, якщо ви розглянете множину цілих чисел, як під множину множини дійсних чисел. Ну, цілі числа є ж під множиною дійсних чисел? Є. Це буде під кільце. Тому що додавання і множення на цілих числах і на дійсних числах, ну, взагалі кажучи, одна й та сама операція. От, якщо не вдаватись, дуже формаліст. Тобто це під кільце. Але це не ідеал. Тому що якщо ви помножите цілі числа на корінь з двох, фіг вам, а не цілі числа.
Так? От. Для ідеалу множити щось на дійсне число, будь-яке, і все одно одержуєте те число, яке тут було. Але якщо ми, скажімо, розглянемо множину парних чисел всередині кільця Z, то це буде ідеал. Тому що, ну, він буде замкнений відносно додавання множення, так, властивості під кільця виконуються. Але якщо ви будь-яке ціле число помножите на парне, у вас вийде парне число. Так. Тому це буде ідеал. Ну і, власне, усі ось такі множини чисел, кратних заданому числу n, вони всі утворюють ідеали всередині кільця Z. І, наскільки я пам'ятаю, ніяких інших ідеалів в кільці Z не існує. І під кілець, здається, так. Ну, бо якщо у вас число поділяється на 5, ви його множите на будь-яке ціле, ну, у вас результат все одно буде поділятися на 5. А якщо поділялось на 7, то все одно так. Ну і так далі. От. Значить, в якомусь сенсі у нас ідеали співвідносяться до підкілець так, як нормальні підгрупи до звичайних підгруп. Тобто нормальні підгрупи — це такі специфічні підгрупи з властивостями, да, класу сумішності з підгрупами. От. От ідеали, вони в якомусь сенсі так само виділяються з множини усіх підкілець, от, вони утворюють специфічні структури. Це вже наступного разу я буду розповідати. Власне, фактор кільця будується не за підкільцями, а за ідеалами. Бо без властивості ідеалів там все розвалюється. Ми поки що більш прості речі побудуємо. Будемо позначати ідеал породжений. Елементом А нашого кільця. Будемо його позначати А в дужечках, але в круглих, не в кутових, як робити. Так? От. Значить, це мінімальне ідеал нашого кільця R, який містить А. Чому він існує? Ну, тому що, взагалі кажучи, наше кільце саме собі є ідеалом. От кільце R — це, власне, ідеал. Так? Тому в найгіршому випадку А породить просто все кільце. Так? От. Але у нас теорема. А чому він називається породженим елементом А, чи він просто... Зараз побачиш. Ну, власне, в нас є форма, як ці ідеали описувати. Так. Ну, просто ідеально ж, по ідеї, може бути, ну... Ну, є кілька елементів. Багато елементів. Ну, наприклад, там, умовно, А, Б, С. Тоді це ідеал, який породжений елементом А, який породжений А. Ні. Ну, так само, як і в циклічній групі, не кожен елемент є генератором, так, і не кожен елемент породжує всю групу, так і в ідеалах не кожен елемент є породильником цього ідеалу. Так? Так от дивіться, твердження. Значить, якщо у вас R — комутативне кільце, то мінімальний ідеал, який породжується елементом А, виглядає приблизно ось так. Де у вас R — це довільний елемент кільця, а K — це довільне ціле число. От. Значить, чому я позначаю ось ці породжені ідеали не так, як орбіти? Орбіта — це, ви пам'ятаєте, ви елемент берете, множите сам на себе, так? Якщо у вас група мультиплікативна, або додаєте сам до себе, якщо група адитивна. В кільці у вас дві операції, і ви можете елемент множити на щось, а можете додавати сам з собою, так? А можете потім додавати результати проміжних дій. От.
Тобто тут у нас дві операції, два ланцюга, які ще один на одного впливають по результатах. І нам таке замикання, яке обидві операції враховує. Так. Ну, давайте з простих речей доведемо. Доведемо, що А належить ось цій множині. Це не очевидно. Доведення. Ну, візьмемо R 0. У вас в кожному кільці обов'язково є 0. Так. Візьмемо К 1. Тоді у вас R на А плюс К на А. Це буде 0 на А плюс 1 на А. Ну це якраз і буде А. Бо 0 на А це 0, а 1 на А це А взяти один раз. От. Я от підкреслю, ось ця одиничка це не одиниця кільця. Це ціле число 1. От. Тут постійно треба робити такі уточнення, щоб не плутати коефіцієнт, ну, скаляри і елементи кільця. Так, добре. Що нам тепер треба довести? Давайте доведемо, що ця байда є ідеалом. Тобто, якщо ви помножите на якийсь інший елемент кільця, у вас буде елемент з цієї множини. Значить, для довільного, ну, нехай S нашого кільця, так? Множимо на якийсь довільний елемент нашого ідеальчику. Так. Я, мабуть, поспішаю. Ну, вам очевидно, що воно замкнене відносно додавання, замкнене відносно множення саме на себе. Ну, це мені здається настільки очевидним, що я на цьому не зупиняюся. Ну, якщо ви додасте, ну ви типу тут додасте і тут додасте. Тут буде R плюс якийсь R-штрих, це все одно елемент кільця. Тут буде сума двох цілих чисел, це все одно ціле число, так? От. Якщо ви будете множити, ну там трішки треба помудохатись тим, що А плюс А плюс А плюс А помножити на А плюс А плюс А плюс А ще раз. Ось. Але воно все згрупується потім в А помножити знову таки на якийсь елемент поля і А плюс А плюс А плюс А якось цілу частину разів, так? Тобто воно замкнене відносно двох операцій. От. Чи належить нам нейтральний елемент по додаванню? Належить, коли рівня 0 підставляєте, ось 0 плюс 0. Да? Тобто аксіоми під кільця виконуються. От з ідеалом це вже треба обґрунтовувати більше. Так, значить, множимо S на RA плюс KA. Можеш так зробити? Можу. Тоді. Значить, буде S помножити на R помножити на A. Дистрибутивність, так? От. Плюс. Значить, це КА, це насправді A плюс A плюс, плюс A. Ви розкриваєте дужечки, кожне з цих A множиться на S. І у вас буде SA плюс SA плюс SA. Так? І це виходить K помножити на SA. Так? Здається, не помиляюся. Ось. Тепер я можу що зробити? Я можу тут перепакувати ось це SA плюс SA плюс SA. Я що зроблю? Я A винесу за дужечки. Знову за дистрибутивністю. І скажу, що це буде... дивіться. S помножити на R помножити на A. Так. От. Плюс КС помножити на А. Тобто ще раз дивіться, тут було СА плюс СА плюс СА. Я за дистрибутивністю виношу А за дужечки. І виходить С плюс С плюс С на А. Якби це було в мультиплікативній формі запису, це операції за степенями, ви б мене вже зрозуміли ще 5 хвилин тому, так? Для адитивної форми запису треба повторювати. От. Ну, а це якраз буде число КС. Так? Тобто S множиться на число КС. От. І тепер
Я можу тут А винести за дужечки. І у вас буде тут С помножити на R, плюс К помножити на S, це множиться на А. І ось ця біда – це елемент кільця R. Тому що добуток елементів кільця R, сума елементів кільця R – це все елементи кільця R. А якщо ви елемент кільця R помножите на А, ну ви одержите елемент вашого ідеалу. Тому тут я просто пишу так, дорівнюю, да. А тут ця біда, вона буде належати ось цим множинам. Тобто ми довели, що по-перше, це ідеал, по-друге, що він містить в собі елемент А. Тепер треба довести, що це мінімальний ідеал. Так? Тобто, що не існує ідеалів поменше, які б містили ось цей елемент А. Що у вас ідеал поменше, так, то нехай. Є певний підідеал, так. І у вас А належить цьому ідеалу І. Тоді що можна сказати? Ну, ідеал замкнений за додаванням. Значить, виходить, що для будь-якого цілого числа k, число k, ну, вже елемент k теж належить цьому ідеалу. Тому що ідеал замкнений за додаванням. Кільця R, оскільки це ідеал, множити будь-який елемент на елемент R і одержати елемент вашого ідеалу. Який відомий елемент? Теж A. Тоді вашому ідеалу належать всі такі елементи і всі такі елементи. Ідеал замкнений за додаванням, тому сума цих елементів теж належить вашому ідеалу. Тобто RA плюс KA теж належить ідеалу. А звідси випливає, що вся множина ось ця теж належить вашому ідеалу. Тобто, в принципі, можна навіть цього не писати, що це буде під ідеал, а в дужечках. Нам байдуже, насправді. Ми показуємо, що які б ідеали, які містить А, ми не взяли, у вас А в дужечках є під множиною цього ідеалу. Тобто менше ви зробити ніяк не можете. Інакше ви порушуєте структуру ідеалу. От. Ух! От. Ну і, власне, чому кажемо породжено? Ми бачимо, що мінімальний ідеал, він будується через степені і суми елемента А саме з собою. Ну і так, ще. Щоб ідеальність була, а не підкілечність просто, треба множити на всі елементи R. А що буде, якщо у нас буде не просто комутативне кільце, а ще якісь додаткові властивості? Значить, тоді структура цього ідеалу починає спрощуватися. Перше, якщо у вас є одиниця у кільці, можете забути про ось це. Якщо R кільце з одиницею, то мінімальний ідеал обчислюється як просто RA, де R
і ось ця штука. Чому? Ну, тому що якщо у вас є одиниця, то у вас є і типу двійка, типу трійка, типу четвірка і так далі. Тобто сума одиниці сама є з собою багато разів, так? Це не цілі числа, це елементи кільця, але вони є. От. І оцей добуток плюс КА починає відповідати множенню на ось ці типу цілі числа всередині кільця. От. І вам тоді не треба ось цю гілку просто малювати, тому що вона буде автоматично вилізати з множення на елементи кільця. Далі. Якщо R не має одиниці, да, ну чому ми не можемо просто ось таку фігню зафігачити, це не буде ідеал. Так? Але. Значить, тобто ця множина, це буде ідеал, але він не буде містити елемент А. Ну, власне, як елемент А може сюди потрапити? Його треба на одиницю помножити. А, у вас немає одиниці. От. Тобто це буде дійсно ідеал, він буде дійсно породжуватись елементом А, але він не буде містити сам елемент А. І виходить, що якщо у вас немає одиниці, то без цієї гілки нескінченних додавань у вас А просто не влізе в ваш ідеал. Вот. Так. Ну, власне, мабуть, все. Зауважень, та їх тут два було. Так. Так, тоді. Власне, далі виявляється, що є ідеали, які дійсно породжуються якимись елементами, є ідеали, які не породжуються елементами. Ну, знову така аналогія, є циклічні групи, є нециклічні групи. Так? От, ідеали, які породжуються якимись елементами, ми будемо називати їх головними ідеалами. Англійською мовою вони principal. У них там, типу, директор школи, це теж принципал, от, ідеал. Так, кільця всі ідеали головні, то воно називається кільце головних ідеалів. Так. Яким не є. Ну, от, власне, Z. Це кільце головних ідеалів. Тому що всі ідеали, вони виглядають як NZ, і вони всі породжуються відповідним числом. Ну, формально кажучи, це треба доводити, але повірте мені на слово. Конспект каже, що кільце поліномів – це теж кільце головних ідеалів, але я не пам'ятаю, як це обґрунтовувати, тому як це повів. От, а скажімо, якщо візьмете кільце матриці, то це не кільце головних ідеалів. Там всілякі різні цікаві структури всередині. Так. От.
Далі факт, який нам потрібен. Якщо ваше кільце є пола випадково, то в нього лише два ідеали, і ті тривіальні. Так, це у нас перше. Будь-яке поле F має лише тривіальні ідеали, тобто ідеал, який складається з одного нуля, і ідеал, який співпадає з самим полем. Так, доведення. Ну що, ну... Так, що? Давайте прямо так напишемо. Це обидва головні ідеали, насправді. Так? Тому що нуль породжується елементом 0, а поле F буде породжуватися елементом 1. Тобто будь-яке поле є кільцем головних ідеалів, просто там головні ідеали, вони не цікаві. Так, доведення. Що каже мені доведення? Нехай це неправда. Нехай у вас є нетривіальні ідеали. Так? Цей ідеал, типу, не із одного мінімалізму. Тоді, давайте перевіримо, що буде, якщо виконується властивість ідеальності. Так? Умножити на будь-який елемент поля і одержити елемент ідеалу. Тобто у вас для будь-якого елементу х з ідеалу і для будь-якого елементу y з поля, у вас х помножити на y, це буде елемент ідеалу. Але, якщо ми ще візьмемо y, який не дорівнює нулю, то в нього буде обернений. Так? У вас в полі всі елементи мають? Так, я можу щось перепутав. Х, який не дорівнює нулю. Оскільки ідеал не є ось таким, в ньому є елемент, який не дорівнює нулю. І тоді у вас елемент xy буде множити ідеал. Згодні? Так, тоді елемент x в мінус першому теж належить ідеалу. Ідеал замкнений відносно множення, так? Так? От, відповідно, він повинен. Якщо у вас є обернення, вони теж повинні включатись як в підкільце. От. Ну тоді добуток цих елементів теж належить ідеалу. Тобто x в мінус першому помножити на x помножити на y, це ж належить ідеалу. Тобто y належить вашому ідеалу. А y це довільний елемент поля. Ну, тобто звідси випливає, що усе поле є підмноженою вашого ідеалу. Значить, ідеал підмножено поле, а поле підмножено ідеалу. Значить, вони співпадають. Тому, якщо ідеал не нульовий, значить він максимальний. Величезний. Розміром з усе поле. Тому в полях розглядати ідеали, навіть якщо вони головні, а вони головні, не цікаво. Там в полях немає ідеалів, щоб їх розглядати. Вон в кільцях, бачите, величезна кількість підідеальчиків, вони утворюють всілякі цікаві структури. А в полях? Ну, поля для нас насправді дуже важлива структура, але з інших точок зору, знову таки, у криптологів. І на другому курсі будуть поля, і на третьому курсі будуть поля, і, здається, навіть на четвертому теж будуть поля. Тому що ну, не можна без полів. Це теорія заводистського кодування на полях. Половина, ну добре, третина криптографії на полях і так далі.
Береш наш трактор і на поля. От. Привіт, Юрію, до речі. Обирайте мок. Обирайте СРОМ, ще не пізно. В СРОМі ви будете програмувати скінчення поля цього рахунку. От. Так от, а наступного разу ми розглянемо, що буде в неполях. Тобто, якщо у вас є якісь кільця, в якому є нетривіальні ідеали, і що ці ідеали роблять з кільцями? Спойлер. Фактор кільця. От. Але про це знову-таки в наступний раз.